Сьогодні громадська організація «Національний альянс» організовує традиційну акцію на День Соборності «Ланцюг єднання». Ця акція проводиться на державному рівні, але у Луцьку саме організатори ми. Ось. Проводимо її, тому що вона як ніколи актуальна, тобто вже декілька років. Ми цією акцією хочемо показати, що все-таки Схід і Захід разом, які сьогодні лунають гасла. І про те, що щоб ми не забували, що в Україні йде війна, але ну, тобто, ось цей прапор синьо-жовтий має всіх нас об'єднувати. Сьогодні День Соборності України. Як відомо, 22 січня 1919 року УНР об'єдналася з УНР, тобто об'єдналася Західна і Східна Україна. І ми зараз бажаємо, напевно, цього ж. Я вирішила прийти, тому що ситуація в країні не найкраща, і хочеться, щоб на Сході все було добре, і Схід, і Захід були дійсно разом, і все було класно. Ну, то ж я українець. То як же? То ж моє свято нашої рідної України. Це є подією, те, що ми відчували всі, що ми є єдиний народ, українці. І Схід, і Захід, і Південь, і Північ, щоб ми об'єднувалися, щоб ми брались за руки і єднались всі разом. Ще!